Это уже к заводу, не относится, это арендаторы держали. Что так люди что... здесь сделали? Изготавливали что-то или нет? Ну вот столярка была, там он кабель, эти троса делали. Здесь тоже они там делали вот такое. Чули, як оце все? Да, ночью, да. А ховалися хоч десь? Такий сильний був, все. Ховалися хоч десь? А? Ховалися десь? Ні, а куди ховатися здесь? У нас же нету нічого, дасте. Куди ховатися? Дома вікна, двері, це все ціле? Поки двері, вікна відкрились, ну, там часть з кухні літні. А стекла не побились, слава Богу, нічого, все на місці. Коли оці ракети летіли, що чули хоча б? Свіст. Вот это, когда они летели. Злякалися? Ну, чего я должен злякаться? Не спал, правда. А что делать? А дома, как там, онуки, жінка, как это все? Все нормально, все, слава Богу. Внаслідок таких складних маршрутів довелось працювати по ракетах просто над житловими кварталами, промисловою зоною. Внаслідок бойової роботи уламками було завдано пошкоджень складським приміщенням приватного підприємства, приватним будинкам. Де-ніде спалахували, займалися пожежі. Вогнеборці дуже оперативно все вгамували, ліквідували. Серед постраждалих на сьогодні одна жінка, яка внаслідок вибухової хвилі отримала поранення побитим склом. Я спал. Не прятались? Нет. Он встал как раз, когда так ударила ракета. Да, с кровати. Он спал, встал и сразу там на кровать посыпались осколки такие. Ну, а я вставал как раз. И тут штора немножко притормозила. Сховалися, що ви робили? Стояли на вулиці, смотрели фейерверки. У нас прятаться негде. В нашому районі нет бомбоубежищ, тому що підпочвенні води, підвали. Підвалів нету. Якщо вони є, то вони з водою в основному. І якщо є підвали, то такі, що в них прятаться, краще не прятаться. А що вдома? Все ціле? Все ціле, слава Богу. Діти спали, не проснулись навіть від таких сильних взривів. Ну таких сильних взривів у нас не було на районі ще. Практически все, что сбивали, все тут сбивали на районе, вот, в районе моря. Ну так, страшновато было. Ну, ничего, пережили, слава Богу. Все живы, все здоровы, это самое главное. А это все отстроится. А что тут было взагалі? Предприятие. Тут вообще где-то рядышком шлепки делали, я знаю. Вот там дальше шлепки лили. Но тут военного вообще ничего нет и близко у нас на районе. Тут просто предприятие. То есть пострадали просто предприятия. Токарные в основном работы делали. Жалко, жалко людей, знаете, столько имущества потратили. Короче, такое.
вночі ворог атакував масовано, комбіновано, з використанням дронів ударного типу, з використанням ракет двох типів. Були застосовані і високоточні калібри, і надшвидкісні, надзвукової швидкості «Онікси». Удар прийшовся по припортовій інфраструктурі, зокрема, зруйновано будівлю морського вокзалу і готелю, що поруч, який багато років не працює, але ворогом було сприйнято як центр прийняття рішення і поцілено саме по ньому. Також два «Онікси» влучили в зерносховище, які зруйновані. 19 шахедів, всі, які випустив ворог по нашому регіону, були знищені в небі над Одещиною. 11 ракет типу «Калібр» були знищені. Одна над Миколаївщиною, одна над Кіровоградщиною, 9 в небі над Одещиною. Робота була потужна, а ворог застосовував тактику комбінованих маршрутів, максимально заплутуючи системи протиповітряної оборони, спрямовував ракети в різні напрямки, в різні регіони з поверненням потім знов до Одещини. Ускладнюючи так роботу, ворог намагався виснажити системи протиповітряної оборони, але результативність все ж таки наша була надзвичайно високою.